Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У світі зареєстровано 7783 підтверджених лабораторно випадків коронавірусної інфекції, у тому числі 170 смертельних випадків. Окрім Китаю, зафіксовано випадки захворювання у 17 країнах світу. В Україні жодного випадку нової інфекції не зареєстровано. Гендиректор Всесвітньої організації охорони здоров'я повторно скликав комітет з надзвичайних ситуацій у сфері громадського здоров'я. Оголошено про надзвичайну ситуацію міжнародного значення щодо поширення нового коронавірусу у світі. Це означає, що Всесвітня організація охорони здоров'я може видавати спеціальні рекомендації, які говорять членам країнам ВОЗ, що вони можуть робити для посилення співробітництва. І одна з них, ВОЗ, не бачить обмеження подорожей і торгівлі. На цей час до всіх департаментів доведений наказ номер 185 від минулої п'ятниці, в якому зазначаються всі необхідні заходи, які мають вживатись при прийнятті управлінських рішень в регіонах. В цьому наказі, в додатках до цього наказу, зазначається, як правильно забирається матеріал для діагностики, як діяти лікарям різних ланок надання медичної допомоги. Навчальний рік 2020-2021 років оголошено роком математичної освіти в Україні. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Мета ініціативи – покращення якості математичної освіти. За результатами дослідження, українські школярі мають труднощі у виконанні елементарних математичних завдань. Найближчим часом уряд презентує план щодо поглиблення математичної освіти в Україні та сприяння розвитку математичних компетентностей викладачів і учнів. У міській лікарні швидкої допомоги Кам'янського провели День донора. Небайдужі мешканці міста приєдналися до здачі крові, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Як підготуватися до процедури та хто може стати донором – далі в сюжеті. День донора у міській лікарні швидкої медичної допомоги Кам'янського проводиться кожні два місяці. Юлія Зубко – лікар-лаборант, окрім цього – почесний донор. Говорить, поділитися своєю кров'ю може кожен повнолітній. Для цього потрібно не мати протипоказань, важити не менше 55 кілограмів, а також мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Протипоказаннями для здачі крові є інфекційне захворювання. І ми призиваємо донорам готуватися до здачі крові. Необхідно пити сюди побільше жидкості, молочного, жирного, жареного не употребляти за двоє суток, не курити перед кровіздачею. Уся процедура займає близько години, але перш ніж потрапити на забір крові, донору роблять обов'язковий загальний аналіз крові. Далі, якщо всі показники в нормі, огляд у терапевта і вимірювання тиску. І лише після цього процедура здачі крові. Олена Тернавська – медик і теж, як її колега, здає кров вже не вперше, бо з власного досвіду знає, наскільки велика потреба у крові та її компонентах. Для допомоги і оказання людям, які поступають в ургентній ситуації, в Україні недостатньо крові. І ми здаємо. Люди здають. І ми допомагаємо їм для оказання допомоги. Гінекологія. У нас в гінекологію часто поступають жінки з нематочним, велике внутрібрюшне кровотечення, потеря крові, кісти, розриви часто, маточне кровотечення. Лікарі закликають городян не бути байдужими і активно долучатися до донорських акцій, бо саме ваша кров може врятувати комусь життя. Додають, за українським законодавством, день здачі крові вважається вихідним. Для свого перепочинку людина може використати ще один день або ж просто додати його до своєї щорічної відпустки. Світлана Буряченко, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Взяли під варту. Двом членам злочинної групи, які скоїли серію розбійних нападів у Кам'янському та Петриківському районі, обрали міру запобіжного заходу. Їх буде тривати під вартою 60 діб без права внесення застави. Триває розслідування. Також кримінальне провадження відкрито за фактом незаконного зберігання зброї. Нагадаємо, групу розбійників затримали під час спецоперації із залученням КОРД. Буквально протаранив швидку. Аварія сталася на перехресті проспектів Дмитра Яворницького та Гагаріна. «Шевролет» так ударив санітарний автомобіль, що той перекинувся. Крім водія і медпрацівника, в салоні нікого не було. Обидва не постраждали. Водій легковика травмував ногу. З місця аварії його ушпиталили до 16-ї лікарні.
Зовсім совість втратили. У Дніпрі невідомі пограбували карету швидкої допомоги. Про це повідомив директор обласного центру медицини катастроф Радій Шевченко. Невідомі розбили вікно карети швидкої допомоги і вкрали кардіограф, пульсоксиметр, глюкометр, а також сумку з ліками і перев'язочним матеріалом. Медичні працівники виїжджали на виклик і надали всім необхідну допомогу. А потім хтось вирішив, що ці речі їм більш необхідні, зазначив Радій Шевченко. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» планують запровадити в містах обласного значення. На цьому наголосив голова Нацполіції України Ігор Клименко. Проєкт запроваджено в 7 регіонах та охоплює 206 об'єднаних громад. На Дніпропетровщині понад 30 об'єднаних громад вже мають власних офіцерів поліції. Правоохоронців нового формату набирають на конкурсній основі. Протягом 2,5 місяців їх готують у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» ініціювала Нацполіція України за підтримки міжнародних партнерів. Дніпропетровщина – пілотна область. Одним з найуспішніших проєктів минулого року став «Поліцейський офіцер громади», який реалізується у співпраці з нашими міжнародними партнерами. Якщо коротко, то це поліцейський, який несе службу в об'єднаних територіальних громадах, у сільській місцевості та невеликих містах. Він відкритий для людей, особисто знає жителів та їхні проблеми, надає якісні поліцейські послуги для створення спільного безпечного середовища. Троє дітей, п'ятеро онуків, сім правнуків і праправнучка. Такий результат щасливого 70-річного шлюбу подружжя Сапігів. Йому 98, їй 92, і нещодавно вони відсвяткували своє платинове весілля. Секрети довгого та щасливого подружнього життя дізнавалися журналісти відкритого. Євгенії Петрівні було 22 роки, коли вона вперше побачила свого чоловіка. Згадує, той вечір прийшла в гості до подруги і саме там зустріла свою долю. І ось уже 70 років вони разом з Іваном Федосійовичем. Прийшли додому, а він каже, я довго гуляти не буду, мені вже 28 років, от, я хочу жениться. Я гуляти довго не буду. А я кажу, ну, як знайдемо общий язик, так і будемо женитися. Спільну мову знайшли швидко і вже за місяць оформили свої стосунки. Познайомилися ми десь у кінці, навіть в кінці ще сентября. А в октябрі, це вже у жовтні, 23-го числа пішли в ЗАГС. І розписалися. Жили дуже скромно. Спочатку житло знімали, потім почали будувати власний дім. Поки Євгенія Петрівна доглядала вдома за трьома дітьми, Іван Федосійович працював на заводі. Та проживши разом життя та зустрівши старість, розповідають, у чому секрет їхнього щастя. У чому? В злагоді. Що збиралися робити, совітувались. Кожен сам собі не робив, що хотів. Життєву мудрість родина Сапігів передала і дітям. Донька Антоніна розповідає, чому навчили її батьки. Ну, ніколи нам було інтриги всякі строїть. А раз немає інтриг, а все отак по-настоящому, то воно так і йде. У Євгенії Петрівни та Івана Федосійовича 190 років життя на двох. Купа онуків, правнуків і праправнуків. Своєму щасливому подружньому життю жінка присвячує вірші. Всього було в житті за 70 років. Но радость успеха дороже всіх бід. Є діти, є внуки, є собственний дом, і все це создано нашим трудом. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.